Чергове вітання в ефірі Полтавські телевізійні новини. Полтаву намагаються визволити зі сніжного полону. Для цього активісти створили у міськвиконкомі спеціальний штаб. Там працює гаряча лінія, на яку щодня телефонують зі скаргами сотні людей. Зусиль комунальників виявилося недостатньо, тож рятувати місто взялися громадські діячі та депутати. На одному із засідань штабу побували наші кореспонденти Павло Лопатюк та Тетяна Городянин. Стікерами на цій карті позначають ті вулиці, двори і перехрестя, які хурделиця замила, але комунальники про це або ж не здогадуються, або не хочуть помічати. Найбільше проблем у спальних районах Полтави. На Леваді великі проблеми, Брайлки, Алмазний, Сади 2 взагалі там величезні проблеми. Окраїни дуже великі проблеми, багато звернень з Червоного шляху, Яківці, Івончинці, Лугова там взагалі завал. За метіль породила хаос не лише на полтавських вулицях, а й у владних кабінетах. Скоординувати свою роботу комунальники не змогли. Тим більше, як виявилося, снігоприбиральної техніки в обласному центрі катастрофічно не вистачає. Зараз знаходимо підприємців, у яких є техніка. Ми дали доручення голові райрад полтавський, щоб вони зробили список підприємств, у яких є техніка. Ми проаналізували цей список, знайшли приватних підприємців, у яких є техніка. З ними зателефонували, зустрілися, відвезли їх на МШЕП. Там з ними зараз підписують договори. Снігові кучугури обіцяють поступово вивозити за межі Полтави. Навантажувачі МАЗи та КАМАЗи працюватимуть уночі, щоб не перешкоджати руху транспорту і не створювати нових незручностей жителям міста. Починаючи з 18 години, вже починають вони працювати. Перший підприємець – це Касай Константин Іванович. Залучили два навантажувача. Дайте мені сказати, Юрій Іванович. Хвилинку, увагу. Залучили два навантажувача, два мази, які будуть займатися вивозом снігу з перехрестя вулиць Фрунзе-Шевченка до зупинки. Тим часом Полтава тоне не лише у снігові, а й у смітті. Автомобілі КТП 1628 не можуть доїхати до контейнерів. Непотрі, попри мерзав до ґрунту, його розносять собаки. А трьох водіїв сміттєвозів навіть побили за те, що блокують дорожній рух, коли вантажать побутові відходи. Ми стаємо вивозити сміття, блокуємо мінімум на 15-20 хвилин рух автомобілів і виходить у нас така ситуація. Ми за сутки вивеземо весь мусор, нам треба доїхати до нього. Такими обіцянками учасників засідання тимчасової комісії не візьмеш. Під полтавськими чиновниками за програну битву зі снігом захиталися крісла. Це нехлюйство, розумієте? Це ваше нехлюйство. Я не зрозумів, я відвертим кажу, я не задоволений роботою КТП. Ви три дні проспали, ваш керівник і ви мене сказали, що за два дні ви зачистите місто Полтави. Вчора минув ті два дні. Сьогодні я вам ставлю двійку по 15-бальній системі. Кращу оцінку сподівається отримати новостворена депутатська комісія. Телефон гарячої лінії 050-968-2353 працює цілодобово. Безперервно чергують і бригади добровольців, які реагують на звернення. Сніг додає роботи не лише комунальникам, але й медикам. Через негоду на Полтавщині почастішали випадки вуличного травматизму. Ожеледь продовжує збирати пацієнтів у лікарнях. Люди звертаються до медиків з переломами, вивихами та розтягненнями. Як уберегти себе від падінь і травмувань – докладніше у наступному сюжеті. Ось так, повільно спираючись на ціпок, піднімається до лікарні пенсіонер Олексій Іванович. Він один із тих, хто став жертвою ожеледиці на дорогах. Говорить, ішов до магазину здоровим, а повернувся з ушкодженим правим плечем. Йшов, упав. Потеряв сознання, очнувся гіпс. Отут ударився, дуже сильно ударився. У травмпункті чоловік – частий гість. Хоча у негоду намагається сидіти вдома, проте все рівно не уникає біди. Снігові нещастя, каже, з ним трапляються кожної зими. Ідеш, опа, і ти вже на землі. То спиною, то головою. Без лопати у снігопад не обійтися. Щоб люди менше падали, двірник міської лікарні очищає сходи від снігу. Свого імені чоловік не називає, проте роботу виконує по совісті. Нормально, вистачає роботи. А потім прийде машина, грузить і вивозить.
Ожеледь таки калічить. Пані Оксана щойно після операції до лікарні потрапила з переломом. Каже, дивом не загинула. Зараз почуває себе набагато краще. У нас на гаражі багато снігу було, на криші, на домі. Я як сама легенька із сім'ї полізла, щоб відкидати. І поскознулася з криші і впала на п'ятку, на ногу. Уже на розчищену територію, на асфальт. Травматологічне відділення обласної лікарні, а це 30 ліжок, заповнене вщент. Щодня ожеледиця ставить під ніжку сотням людей. Більшість пацієнтів – це пацієнти ті, які потребують саме оперативного втручання з усіх районів області, ну і міста Полтави. Жертвою нечищених зупинок стала старша медсестра Альона. Дівчина переходила дорогу і повсковзнулась. У результаті має руку в гіпсі. В усьому звинувачує комунальників. Дороги не чистятся, транспорт плохо ходит, люди на работу опаздывают, небезопасно, с детьми невозможно до садика дойти, ну, в принципе, со двора даже невозможно выйти, не травмироваться. Проте, за словами фахівців, люди потрапляють у халепу не тільки через погані дороги, але й ламкі кістки та елементарну неуважність. Переломи плечової кістки, перелом ліктьового суглобу і в іншого пацієнта перелом теж ліктьового суглобу і перелом кісток передпліччя. Це найбільш поширені травми кінцівок. Медики радять, якщо падати, то правильно набік. Не впиратися руками та не гальмувати ступнями. Дотримання правил, якщо і не вбереже від травми, то принаймні захистить від перелому. З 2016-го заміна та повірка побутових лічильників тепла, електроенергії, газу і води не коштуватиме їх власникам ані копійки. Це вимога нового закону про метрологію та метрологічну діяльність. То кому ж все-таки доведеться платити? Міфи і бувальщини про безкоштовні прилади обліку збирали наші кореспонденти Олег Бондаренко та Тетяна Городянин. Ірина Вернигора працює інженером державного підприємства «Полтава Стандарт Метрологія». Її щоденна робота – повіряти лічильники. Деякі прилади доводиться уважно вивчати навіть протягом кількох діб. Від жінки безпосередньо залежить, чи не переплачуватиме кожен із нас за комунальні послуги. Ми його повіряємо по, як це називається, по різним точкам повірки. Перевіряємо на, допустим, яка похибка на 100%, коли подаємо йому ток. Потім на 10%. За методикою повірки там різні точки встановлюються. Із 1 січня Ірина Вернигора працює у рамках нового законодавства, яке адаптували до європейських стандартів. Відтепер відповідальність за періодичну повірку і ремонт будь-яких лічильників лягає на плечі комунальних підприємств. Відтепер всі роботи з обслуговування лічильників повинні проводитись коштом постачальника послуг. Їх же турботою аж ніяк не мешканців є і своєчасна повірка лічильників. Він повинен не пізніше, ні за місяць до настання строку проведення повірки приладу обліку інформувати про це споживача. При цьому власники лічильників мають право вибрати зручний саме для них час виконання робіт, а не чекати, коли заманеться завітати працівникам водоканалу чи Полтавагазу, як це було досі. Завдання споживачів – зберігати від пошкодження пломби. Є мешканці, що навіть пристосовують із полімерних пляшок такі захисні чохли, і це дає не ушкоджувати сам прилад і пломбування. І це має сенс, тому що пошкоджене пломбування розцінюється як несанкціоноване втручання в механізм лічильника. Тим часом, на думку експертів, фінансування на встановлення приладів обліку найшвидше закладуть у комунальні тарифи. Відтак, знову ж таки, спустошуватимуть наші з вами кишені. Нещодавно президент України підписав зміни до Податкового кодексу України. Одна з радикальних новацій документу – зміна порядку сплати ПДВ сільськогосподарськими підприємствами. Як відомо, у 2015 році нарахована сума податку на додану вартість не підлягала сплаті до бюджету та повністю залишалася для власного використання у підприємств. Із 2016-го лише частково збережено спецрежим, а повне скасування відбудеться з 1 січня 2017 року. Як це вплине на роботу аграріїв у наступному матеріалі?
24 грудня минулого року Верховна Рада України прийняла зміни до Податкового кодексу щодо оподаткування аграрії в частині сплати ПДВ. Це досить суттєво вплине на ефективність господарювання, переконані жителі села. І, на жаль, не на кращий бік. Оскільки чимало коштів фермерам доведеться перераховувати до державної скарбниці. Їм скасовують пільговий режим оподаткування та спецрежим відшкодування ПДВ. У Податковому кодексі передбачено різні підходи до різних видів сільськогосподарської продукції. Так, наприклад, по зернових і технічних культурах в господарствах залишається тільки 15% прибутку. Решту необхідно перерахувати до бюджету. На продукцію тваринництва навпаки – 80% залишається в господарствах і 20% – до бюджету. А от по решті продукції – 50/50. Але треба відверто говорити, що питома вага в реалізації іменно продукції рослинництва набагато більше, ніж продукції тваринництва. Притому в рази, десь порядка в 4-5 разів вище. Сергій Фролов говорить, якщо минулого року в сільськогосподарських підприємствах Полтавщини завдяки пільговому оподаткуванню залишилося близько 4 мільярдів гривень, то цьогорічні розрахунки будуть значно нижчі. 2016 року частково збережено спецрежим, а повне скасування відбудеться з 1 січня 2017 року. Загалом у аграріїв цього року залишиться для акумуляції до мільярда гривень. Втричі більше вони будуть вимушені віддати. Крім цього, ми ще один маємо зміни, тобто збільшення єдиного податку сільськогосподарського для четвертої групи категорії, це для аграрних підприємств, 1,8 разу. Поряд з цим, цей податок розраховується від грошової оцінки землі. За даними Головного управління Державної фіскальної служби України в Полтавській області, нині у загальних надходженнях місцевих бюджетів за 2015 рік плата за землю становить 17%, що на 2 менше, ніж раніше. За даними Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру, станом на 1 жовтня, може щось змінилось, тому вибачаюсь, я маю тільки такі цифри. В області проінвентаризовано лише 55% земель населених пунктів. Це 19-те місце серед областей України. Разом із тим, при таких відсотках надходження до бюджету зростають. Так, протягом минулого року тільки за землю до скарбниці потрапило трохи більше 700 мільйонів гривень. Небезпечні знайомства в інтернеті. У Полтаві зафіксували випадок педофілії. Дорослий чоловік під виглядом малолітньої дівчинки знайомився у соціальних мережах з дітьми, щоб потім розбещувати їх. Як викривали педофіла – далі у сюжеті. Батько 10-річної дівчинки, що натрапила на педофіла у соціальній мережі, ніяковіє, бо розуміє, чим все могло скінчитися для його доньки. Моя дочь 10 років, вона спілкується зі своїми сверстниками через соціальні сіті. И вот один момент, к ней в друзья добавилась одна девочка по нику такая же самая, годами, как она, и начали делать переписку. Потом эта девочка предложила моей дочке связаться по скайпу. Батьки не раз застерігали дитину щодо випадкових знайомств у інтернеті. Тож, запідозривши неладне, дівчинка одразу повідомила їм про нову знайому. Дорослі вирішили самі вийти з нею на зв'язок. И не помилились. Открылось видео с голым мужским половым органом. То есть понятно оказалось, что это какой-то маньяк решил вот таким образом мою дочь вот это как-то психически ее то есть таким образом. Далі вимовити хоч якісь слова, щоб описати ціль, яку переслідував інтернет-користувач, батько не зміг. Та вирішив будь-що викрити злочинця. Після цього ми вже почали з ним переписку робити, що покажеш своє лице і все інше, ми не бачимо, що там на цьому. В результаті він показав своє лице. В це час ми його зафіксували на свій телефон, на камеру. Полтавець одразу ж звернувся до поліцейського відділку. Щоб спіймати педофіла, слідчі виманили його на побачення з нібито неповнолітньою дівчиною. 27-річний житель Кременчука, студент одного з полтавських вишів, одразу ж погодився. Проведено мероприятие, в ході которого встановлено, що це лицо відправляло такі відеоматеріали
ни одному малолетнему ребенку. Он представлялся и знакомился с ними в социальных сетях под видом тоже малолетней девочки Лизы Белых. Як мінімум 6 дітей стали жертвами дій кременчуцького розпусника. Сам затриманий говорить про свої вчинки досить спокійно. Навіть закликає батьків бути уважнішими до своїх чад. Ну, родителям більше слідіть за своїми дітьми, ну, більше уваги уділяти, особливо інтернету. От себе скажу, що я був неправ. Прошу извинення у всіх родителів, якщо кому-то це чим-то навредило з дітей. А ты считаешь, не навредило? Просто те, кто смотрит на него, ну, как бы, они видят это не первый раз, скажем так. Просто в интернете у нас доступ есть к любой информации. Більш конструктивні поради дає полтавець, який зміг убезпечити свою дитину від дій зловмисника. Я думаю, что родителям надо с детьми больше проводить время, общаться с ними, быть доверительными отношениями, чтобы дети доверяли своим родителям. Во всіх ситуаціях, во всіх случаях. За розбещення неповнолітніх підозрюваного очікує від 5 до 8 років позбавлення волі. Україна єдина. Вже традиційно патріоти всієї країни у День Соборності об'єднувалися у ланцюги. До акції приєдналася і Полтава. Що знають мешканці міста про 22 січня та в чому сенс відзначати подію 1919 року, дізнавалися кореспонденти ПТН. Майже 100 років тому територію сучасної України річка Збруч розбивала на шматки двох влад – австро-угорської та російської. 22 січня 1919 року було проголошено акт воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. В незалежній Україні 22 січня є Днем Соборності. Проте чимало полтавців взагалі не знають про державне свято. Ви знаєте, яке сьогодні свято? Добрий день, ні. Не знаєте? Ні. Ви знаєте, яке сьогодні державне свято? Злуки день. Ви знаєте, яке сьогодні свято? День Соборності України 22 числа 18-го року було 19-го року була присоєднана Західна Українська Народна Республіка і Українська Народна Республіка. Який сенс цього дня для українців? Дуже так понятно. Соборна Україна неділима. Надеемся, в 19-м году присоединиться к нам Крым, может и раньше, и отдельные части Луганской и Донецкой республики. А деякі мешканці не вважають, що нині Україна – незалежна держава. Я знаю, що сьогодні так званий День Соборності, але я його державним святом не вважаю. Я радянська людина, моє свідоме життя пройшло в радянській країні, і я вважаю, що дійсно вільною, дійсно незалежною була наша держава в складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Також 22 січня асоціюється з подіями Революції Гідності. Майдан був в Києві. Побили 5, бачили цього, як він називається, армянина. Аганіганян, так. У незалежній Україні День Соборності вже традиційно відзначають ланцюгом єднання. Ось і цього року за єдину Україну за руки один одного взяли і полтавці. Повинні приходити за покликом серця, а не з примусу якось, бо там хтось сказав і треба прийти. Уже не перший рік Андрій Бугрій бере участь у патріотичних заходах, у тому числі і на День Злуки. Тоді також був дуже непростий час. У нас акт Злуки був в 19-му році. І зараз це для нас прапор, до якого ми тримаємося. І він для нас є символом цей День Злуки. Бо насправді наші пращури, прийдешнє покоління, вони дають нам приклад, щоб ми зрозуміли, що в єдності наша сила. Роки минають, а ворог той же, вважає Віталій Михайлик, організатор акції. Зараз старий ворог, як то говориться, знову вирішив понівечити нашу незалежність, забрати наші землі. І от як буквально майже 100 років назад наші українці взяли до руки зброю для того, щоб відстояти нашу незалежність. На акцію запрошували через соціальні мережі. Навіть у морозний сніжний день люди зібралися заради символу єднання всієї держави.
У Полтаві волонтери влаштували благодійний ярмарок, щоб зібрати гроші для бійців АТО. Учасники доброчинної акції просто небайдужі винесли на продаж усе зроблене власноруч. Обереги, картини, патріотичні солодощі і традиційні вареники. Пригощалися Павло Лопатюк та Ольга Боцула. Півсотні шоколадних тістечок полтавка Юлія випікала майже добу. Каже, готувала з любов'ю. Продає солодкі вироби за символічну ціну, нижчу за ринкову. Одне тістечко – 10 гривень. Кафе такий кексик стоїть 15, може 20. А от варення завбачлива господиня приготувала ще влітку. Коли кабачки дуже дешеві, по 4 гривні за кіло, я їх набрала і наварила варення. Тепер продаю, бо я знала, що влітку час був. А взимку це дуже добре і дуже смачно. 12-річний Владислав на продаж приніс браслети-обереги. Торгівля, каже, зовсім не йде. Перехожі в холод активніше купують домашню випічку. Щоб солдатам прийшли кошти, я купляю ленти тканеві і плету з них такі браслети. Ще я роблю такі закладки із нитки та пленки. Рисую та клею на них якісь красиві малюнки. Відвідувачі ярмарку, зізнаються, прийшли не з пустими гаманцями. З яким бюджетом прийшли на ярмарок? Євро. Є грошенята трохи. Да. Тому знаємо, що ці кошти йдуть на благодійні акції різні. Чоловіки найбільше розкуповують домашні, ще теплі вареники та млинці зі сметаною. Жінки смакують гарячими напоями. Мороз, а глінтвейн – це страва, яка має подаватися гарячою, тому підтримуємо. Вон в пічечки вогонь. Я не знайду таких слов, як похвалити таких наших господинь в Полтаві, які підготували ці млинці. Чудові, надмірно чудові. Дай Бог їм здоров'я. А жінка краще готує? Тут треба ще подумати. Організатори кажуть, що через снігові замети на дорогах ярмарок відвідало значно менше полтавців, ніж торік. Ми взагалі хвилювалися, чи прийдуть люди, тому що все засипало снігом. І ми не знали, якщо би сніг йшов і сьогодні так інтенсивно, як вчора, то взагалі б, мабуть, відмінили. Я вийшов, маючи небагато коштів, дивіться, скільки всього придбав. Вареники, млинці, торт. Вторговані гроші волонтери збираються витратити на потреби полтавських армійців. Теплий одяг, взуття, рукавиці та ліки. Пані Олена разом із подругами до собору прийшла освятити воду, але повз скриньку для пожертв пройти не змогла. Залишаємо кошти на благодійність, для того, щоб мир у нашій державі був, щоб радість була і щастя було. Мороз та кучугури снігу ярмарку не завада. Біля Свято-Успенського собору триває торгівля. Навколо яток з їжею стоять черги покупців. Аби похід на ярмарок не закінчився застудою, волонтери пропонують зігрітися гарячим глітвейном. Холодно. Смачного. Дякую. Усього на ярмарку волонтери зібрали 24,5 тисяч гривень. Підкорюючи нові вершини, вперше на Полтавщині у Сороченому Яру відбувся етап Кубку України з гірськолижного спорту. Навіть негода не завадила, щоправда, через неї змагання розпочалися із затримкою в один день. Більш ніж 100 учасників з різних куточків України 3 дні боролися за перемогу. Як проходили змагання – далі у сюжеті. Київ, Закарпаття, Івано-Франківськ, Чернівці і, звісно, Полтава. Команди з багатьох куточків України з'їхалися у Сорочин Яр. Сергій Дорош, головний суддя змагань, зізнається, у заходу особлива мета. Сьогодні ми проводимо вперше в історії України командні змагання, називається паралімпійський слалом. Чому вперше? Тому що через 2 роки буде Олімпійські ігри в Кореї, і ця дисципліна вже була включена в олімпійську програму. Тобто ми будемо проводити, і вперше це в Полтаві проводиться, в історії України. Віце-президент Полтавського осередку Федерації лижного спорту України Олександр Шамота впевнений, що Полтава вже давно готова до проведення змагань всеукраїнського рівня. Полтавська траса, вона відповідає усім стандартам для проведення всеукраїнських республіканських змагань. Полтавська траса, вона навіть більша, ніж в Києві, яка проводиться, там, де проводяться чемпіонати і Кубки України вже не перший рік. В цьому році вперше за всю історію гірських лиж в місті Полтави, Полтавській області, ми змогли як федерація добитися того, щоб етап Кубку України був проведений безпосередньо в Полтаві.
Аня на подібних змаганнях вперше. Дівчина зізнається, що своїми результатами не дуже задоволена. Перші розчарування та перша дискваліфікація. Незважаючи на юний вік, дівчина вже зрозуміла, що навіть не досягши перемоги, отриманий досвід – це завжди плюс. По перших дискваліфікації я дізналася нове правило, що якщо навіть в тебе упала лижа чи палка, в будь-якому випадку ти можеш доїхати до кінця, навіть на одній лижі. І тобі буде зарахований час. Полтавець Нікіта у спортивному протистоянні здобув аж 2 перемоги. Запевняє, усе завдяки виснажливим тренуванням. Зупинятися хлопець не збирається і вже готується до нових звершень. Кожен день тренування з ранку, з 7 ранку до 10:30. Буде змагання в Костріна, Кубок України, другий етап та чемпіонат України. На рідній трасі полтавці здобули перемоги та чимало призових місць. І це при тому, що вони змагалися із однолітками із гірських районів. Отже, є надія, що і на рівнинній Полтавщині виховують майбутні легенди гірськолижного спорту. На цьому поки що все. Дякую за увагу і до побачення. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус 20-25, а вдень 13-18 градусів морозу. У Полтаві вночі 18-20 нижче нуля, а вдень 12-14 градусів морозу.